Щодня на Ужгородське сміттєзвалище у Барвінку привозять від 15 до 20 машин відходів. За два місяці, кажуть комунальники, місця для ТВП не буде. Зараз сміття висипають на задню, резервну частину звалища, де ще є трохи місця. Аби не створити екологічну катастрофу, поки місця для нового полігону не знайшли, на сміттєзвалище зведуть 5-метрову ґрунтову дамбу. Тобто повністю засиплють шаром землі і укріплять периметр, щоб зменшити ризик загорання та рознесення відходів. Комунальники переконують, це дозволить продовжити експлуатацію звалища ще на 1,5-2 роки. На роботи необхідно 5 мільйонів гривень. Але досі проблемним лишається питання відводу землі. Доки район та місто його не узгодять, отримати гроші на проведення укріплення неможливо. І коли нам буде відвод землі для цієї першої карти, тоді можна робити проєкт. І робити проєктно-технічну документацію по відсипку отвала. Земля у нас для першого етапу є де брати.